Пейзажі Закарпаття, натюрморти. Більше трьох десятків робіт прикрасили виставкову залу Музею архітектури та побуту. Писали ці роботи митці з усієї України під час художніх пленерів в області. Понад 10 років пан колекціонував їх. Днями вирішив представити загалу. Розповідає про авторів цих робіт. Ніхто із них не гайнув за кордон. Хоча, скажімо, харків'янин Валерій Шматько, там локація цікава. Звідти Бакшай малював Ужгородський замок, міг гайнути у Францію або в Китай, переважно він працює там. Людина, митець такого вже планетарного звучання. От. Ну, скажімо, Ігор Василевський, він залишився в Сумах і воював разом із сумчанами проти Орди. Тут роботи 21 автора з усієї України. Всеукраїнську виставку назвали «Це моя земля, це моя країна, Україна». Приурочили її важливій даті. Сьогодні у виставковому залі нашого музею відкрилася виставка, яка присвячена сьогоднішній пам'ятній даті, дню вшануванню, дню скорботи, вшануванню жертв війни в Україні. Ця виставка буде першим етапом великого масштабного виставкового проєкту, який будемо реалізовувати впродовж, можливо, року-півтора, де будемо робити окремі виставки двох-трьох художників з окремо взятого регіону нашої області. На відкритті зібралося чимало поціновувачів мистецтва. Ужгородці кажуть, мистецтво допомагає трохи оговтатися від тих подій, що нині відбуваються в країні. Життя триває, не варто забувати, не варто заглиблюватися у біль. І все-таки наші захисники і захисниці гинуть за те, щоб життя продовжувалося, щоб ми могли радіти мистецтву, радіти життю. Юрій Дік каже, вірить, що вже днями знову зможе продовжити свою роботу. Організує ще чимало пленерів для художників. Переконаний, це відбудеться вже ближчими днями разом з перемогою України. Ці всі місяці він продає свої роботи, направляючи їх на рахунок ЗСУ. Тобто нація і ці люди, які творять, має перспективу, має майбутнє, має перемогу і буде мати перемогу. І разом із ними матиме перемогу і наш народ. Ну а всім, хто не уявляє своє життя без живопису, варто поспішити відвідати виставку. Діятиме вона до 10 липня.